Шановні мешканці нашого міста, для комунальників весна – це завжди особливий період. Саме на початку весни, у березні, комунальники святкують своє професійне свято – День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. А професійне свято – то святе. В цьому році одеські комунальники вирішили поділитися своїм святом зі всіма одеситами та гостями міста. Протягом місяця ми пропонуємо всім містянам нашого найкращого міста на землі зануритись у світ комунального життя та подивитись на наші професії зсередини. Пропонуємо всім взяти участь в різноманітних заходах, які ми підготували на честь нашого професійного свята. По-перше, 6 березня по 24 березня ми проведемо конкурс малюнків серед дітей «Робота комунальників очами дітей». Конкурс буде проходити по всіх комунальних підприємствах міста. А кращі роботи будуть виставлені в адміністративній будівлі на Косовській 2D та обрані переможці. Звісно ж, з цінними призами. По-друге, 18 березня – це буде день, коли кожен може тимчасово на себе приміряти роботу комунальника, навіть для дітей. Наприклад, ми можемо помити пам'ятник, фонтан або зупинку громадського транспорту. Можемо пофарбувати дитячий чи спортивний майданчик. Або перевірити, як регулярно рухається наш міський громадський електротранспорт. Або доглянути бювет, як це робить доглядач бюветного комплексу, та роздати артезіанську воду. Ну, звісно ж, спецодягу. А ще 8 квітня та 15 квітня буде проведено майстер-клас в нашому теплічному господарстві «Троянда» – комунальне підприємство «Міськ Зелентрест». Там ми проведемо вирощування, висадку та уход за зеленими насадженнями. По-третє, це буде безліч екскурсій тривалістю 1,5-3 години. Це і пам'ятники Одеси, і мости Одеси, і кладовище Одеси, і зелена Одеса. А також буде похід до музею нашого міського електротранспорту. Окрім цього, це буде екскурсія про Сахалінчик, про маленький, але дуже цікавий мікрорайон міста, музей підземної Одеси, авантюрна Одеса, таємниці центральних вулиць. Екскурсії будуть як пішохідні, так і автобусні. Дати та час проведення ви побачите на сторінці Facebook департаменту міського господарства або в телеграм-каналі ЖКГ «Одеса». Всі заходи абсолютно безкоштовні. Чекаємо на вас та залюбки розкажемо про нас.